Шановний український народе, я сьогодні хочу сказати про ту жалюгідне існування, на яке прирікають колишніх політв'язнів, колишніх репресованих, тих, які боролися за волю і незалежність України у свій час. У свій час незаконною постановою Кабінету міністрів їм доплату до пенсії дали 50 гривень. Подумайте, 50 гривень. І ця сума зафіксована, і так дають по сьогоднішній день. Розумієте, по сьогоднішній день ця сума зафіксована, але її не виплачували. Я у свій час організував, так сказати, ініціював звернення до судів. Так, були звернення до судів. Ми вигравали ці позови. Тисячі людей виграли позови, але за це Пенсійний фонд не платив. Виконавча служба відмовлялася виконувати рішення судів. І так по сьогодні. У Львові Чорненький Богдан добився, дійшов до Вищого адміністративного суду, і коли прийшла відмова виконавчої служби, він дістав інсульт. І сьогодні паралізований лежить. Люди в відчаї. Коли я прийшов до Верховної Ради, я за кілька днів зареєстрував законопроект 1170, де передбачається вирішення цього питання. Люди, які повинні і по закону повинні би діставати 50% до своєї мінімальної пенсії, яку вони отримають, вони не дістають нічого. І подумайте, замість 600 гривень сьогодні, вони їм дають нуль. В той час, як донорам 150 і іншим категоріям значно більше, їх обкрадають. Мій законопроект лежить ще з грудня 2014 року, і по сьогодні він не вноситься на розгляд. Я звернувся до керівництва Верховної Ради, до прем'єр-міністра і вимагаю, щоб законопроект 1170 був внесений сюди. Якщо ні, то я, бо до мене звертаються політв'язні, отаке Шкерка, Зверщук, Федір та інші, і вимагають, щоб я блокував трибуну. І я готовий на це. І буду трибуну блокувати, тому що законопроект лежить. Позитивний висновок головного експертного управління, профільного комітету. І він не подається на розгляд. Правда, було на сьогодні останнім питанням. На п'ятницю, подумайте. Прошу дати 30 секунд завершити. І отже ж, я готовий до цього і буду, якщо треба, блокувати. І не зійду. Цього вимагають мої друзі, колишні політв'язі, мої побратими і посестри. І я мушу виконати їх наказ. Слава Україні! Дякую. Я запрошую.